Один, два, десять. Молодці, продовжуємо далі, хто вважає, що це потрібно зробити, а хто не має сил, відпочивайте і беріть ще раз підходи. Кожен з вас повинен поставити свою задачу, зробити якомога більше разів. Біжали, там 50, відпочили, ще 50, 100, віжимаєтесь, і коли все замучились, або маєте йти, тоді реєструйте свій результат.